17 на годинку в ефірі «ЮА Поділля». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Громада Старої Ушиці готова розвивати зелений туризм. Про це розповів голова об'єднаної тергромади краю Анатолій Тимчук. За його словами, влада співпрацює з малим бізнесом та готова сприяти розвитку туристичної галузі і залучати інвестиції для розвитку ОТГ. Про те, що пропонують туристам у Староушицькій об'єднаній тергромаді, дивіться у сюжеті Лесі Боровець. Громада Старої Ушиці – єдина в області, де почали правильно налагоджувати діалог з малим бізнесом. Про це каже представниця Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Алла Собко. За її словами, підприємці громади почали офіційно реєструвати свій бізнес. Ми мали вже декілька зустрічей з представниками бізнесу, домовилися про те, що вони висловлюють свої пропозиції, своє бачення і свою готовність вносити якийсь внесок в розвиток Старушицької громади. Влада, свого боку, дослухається до бізнесу. Те, що вони можуть зробити першочергово, роблять, щось роблять пізніше. Зараз громада працює над інфраструктурою, тобто над зонами відпочинку, над санітарним станом. Вони вже в процесі. Один з підприємців – Микола Продевус. Він з родиною займається збором та висушуванням лікарських трав. Його невістка Олена Продевус каже, формуючи її за старовинними рецептами, нещодавно випустили новинку – бакоцька насолода. Ми його вирішили пакувати в такі баночки, тому що до складу цього чаю входить персик і груша. На мою думку, для тих складових, які є в цьому чаї, найоптимальнішим буде пакування от в баночку, тому що він там не натягне ніякої зайвої вологи, і при цьому він має такий презентабельний вигляд. 200 сортів винограду на площі в 1 гектар росте у кооперативі в Бакуцькій Затоці, де клімат дозволяє вирощувати сорти, притаманні сонячним країнам. Про це каже Любов Стрілкова, одна із підприємниць. Додає, виноградарство принесе прибуток при капіталовкладеннях та важкій праці, тому планує розширити площі винограду до 10 гектарів. У нас багато сонячних днів. У нас багато сонячних днів, тому виростають навіть мускатні та кишмишні сорти винограду. Дозволяє винограду набирати свої смакові якості, цукор та аромат. Тому тут дуже добре розвивати виноробство. Ми співпрацюємо з нашою громадою, допомагаємо школам і садочкам, опікуємось монастирем, прибираємо, допомагаємо громаді, чим можемо. Підприємці готові реєструватися, щоб залучити більше туристів. Та потрібно насамперед відремонтувати дорогу, каже власниця зеленої садиби Наталія Фартушняк. У нас є велика проблема. Це є дорога. Дорога, яка можна і назвати її дорогою. І кожного разу, коли щось потрібно, все впирається в одну і ту саму проблему. Приїжджають туристи, я не можу скрити, що не приїжджають. Задоволені, гарне місце. Але одразу, коли приїжджають, незадоволені нашими дорогами, самі знаєте. Хочеться розвитку, хочеться інфраструктури. Проблема доріг існує, погоджується голова Староушицької об'єднаної тергромади Анатолій Тимчук. Додає, неодноразово зверталися до очільників області з проханням виділити кошти на ямковий ремонт дороги. Рік закінчується, ми розуміємо, якщо хоча б не провести поточний ямковий ремонт, просто весною не буде дорожнього покриття взагалі. І сьогодні ми звернулись знов і в Укравтодор, і також написали лист в адміністрацію президента та до нашого президента Зеленського про те, де описали дійсно, настільки це великою є проблемою сьогодні для нашої громади, настільки це просто зупиняє можливість розвиватися нам. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагородженням переможців завершився третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. В останній день фестивалю відзначили кращих акторів, режисерів, сценаристів та всіх, хто переміг в своїй номінації. На закритті міжнародного кінофестивалю побувала і наша знімальна група. Офіційне закриття фестивалю розпочалося із виступу кам'янець-подільського гурту «Запаска». Після півторигодинного виступу перейшли до оголошення та нагородження переможців міжнародного фестивалю «Бруківка». Перемогу у номінації «Соціальна реклама» на політичну тематику здобула Дар'я Загребельна із Дніпра. Але перемоги не здобули. В цьому році це вже перемога, і я неймовірна щасливість.
Дар'я додає, продовжить рухатись у цьому ж напрямку. Мені дуже подобається знімати саме соціальні ролики. В них можна закласти безліч смислів. І тому, як на мене, це дуже цікаво. Але в майбутньому планую ще перейти на короткий метр, а згодом, можливо, на повний. Одразу кілька номінацій здобув фільм Олександра Денисенка «Тарас. Повернення». Це була прем'єра, цей фільм на цьому фестивалі. Його довго не випускали, півтора року. Фільм називається «Тарас. Повернення». Це невідома сторінка з життя Тараса Григоровича. Він оповідає про невідому сторінку з життя Тараса Григоровича. На засланні, коли він отримує листа про звільнення, насправді ще не звільнений і відбуває страшні покарання, муки, але все зносить і досягає свободи. Усі роботи ретельно відбиралися, розповідає член журі міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Віталій Гордієнко. Висунуто такі критерії. Ну, насправді все просто, як і на кожному фестивалі, як і в кожному конкурсі, тобі просто потрібно бути найкращим. Всього того. Це один критерій, найважливіший. Найкращим – це потрібно бути найкращим в режисурі, найкращим сценаристом, найкращим операторською роботою. Тобто все вкупі в цьому синтезі дає якийсь отакий результат, який, в принципі, дозволяє тобі бути найкращим в своїй номінації. Високоякісні роботи. І тому журі дуже тяжко працювати, тому що ми вибираємо між кращим і найкращим. Цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів із 70 країн світу, з яких понад 120 роботи молодих режисерів з України. Четвертий кінофестиваль планують зробити масштабнішим, ніж попередні, розповідає директор міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» планувався за 12 місяців. Одразу ж після понеділок, після завершення другого. Я думаю, четвертий, підготовка до четвертого не буде чекати довго і скоро буде цікавий анонс. Нагадаю, Суспільний мовник ЮА Поділля – генеральний партнер кінофестивалю «Бруківка». Андрій Гумений, Катерина Шевчук. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Марш за права тварин вдруге відбувся у Хмельницькому. До акції долучилось 50 учасників. Відбулась хода за ініціативи руху «UAnimals». Марш всеукраїнський. Подібні акції відбулись у 24 містах України. Більше розповість наш кореспондент Андрій Гуменний. Розпочався марш за права тварин на площі Майдан Незалежності. Учасників 11 вимог, розповідає співорганізаторка маршу у Хмельницькому Анастасія Козак. Серед основних вимог – це заборонити використання тварин у цирках, надалі безпосередньо зачинити дельфінарії, які не мають доступу до морської води, не вбивати тварин заради хутра, безпосередньо можливість створення зоополіції. Роздаємо стікер-паки, які привертають до цього увагу, і безпосередньо, що немаловажливо, підписуємо університет. Сал, який вимагає дотримання від нашої влади, від Верховної Ради України в подальшому підтримки цих наших вимог цього маршу. 8 років тому домашня улюбленця у Лада збила машина. Вона втратила можливість ходити. Сьогодні Лада присувається на візочку. Розповідає членкиня громадської організації «Врятуй життя» Катерина Голубнича. Це доволі таки вартісна річ. І тепер вона на колясочці катається. Да. А до цього ми її носили, в неї була така приспособа, що на руках носити. Андрій Румшин виходжує тварин більше 10 років. Чоловік каже, птахи – це його давнє захоплення. На марш прийшов із ястребом. Хорошо, молодець. Він у нас після ранення. Він у нас після поранення. На жаль, немає частини кістки. Не зрослося. І на волю він вже не може бути випущений. За цей рік було 15 хижих птахів. Із них випущено на волю 8. Лиса Кузько викупили із хутраної ферми. Сьогодні він півтора роки живе з господарями, розповідає учасник маршу Владислав Іваньков. Він чорнобурий лис, він був на фермі, мав піти на шубу. Ну, нам стало жалко таку тваринку, і ми вирішили його викупити, врятувати хоча б одне життя. Маршем учасники пройшлися центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка, де відбулося обговорення захисту тварин у Хмельницькому, каже Олена Голубнича. Метою нашого сьогоднішнього маршу є показати те, що в тварин так само є душа, почуття, емоції, біль, страх. Андрій Юманий, Олександр Грушевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 19:00. Побачимось.